візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Тема того, що відбувається в суддівській гілці влади, не може набриднути, та тому що реальне правосуддя – це ознака цивілізованої країни, і крім того, це умова нашого вступу до Європейського Союзу і до НАТО, шановні, до НАТО також. Що я вам зараз скажу? Що багато надій покладалося на Вищу раду правосуддя, тому що це той орган, який має, ну, мабуть, єдиний в країні, має вплив на формування суддівського корпусу. Ну і, власне, сформовано новий склад вищої. А як він себе повів впродовж останніх 100 днів, тому що це завжди така 100 днів, це така ритуальна дата, та, яка дозволяє щось говорити, щось аналізувати, які були проблеми, які перемоги. І де, власне, політику антикорупційну, в тому числі, можливо, було провалено. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», з нами зараз на зв'язку. Михайло, чи чуєте мене добре? Ні, поки що Михайла немає. З нами на зв'язку трошки. Я поспішив, але так трапляється. А є Михайло. Михайло, ви таки вийшли в ефір. Дуже добре. Так, я таки вийшов. А, чудово, я вас вітаю. Та, знаєте, я таку преамбулу зробив, я сказав, що от з точки зору там досягнення європейського рівня правосуддя в країні, важливе значення має така інституція, як Вища рада правосуддя, яка була, а ми всі зраділи, нарешті її було сформовано, все це з боєм, з величезним відбувалось, тому що ми з вами стежили за з'їздом суддів, який делегував свою суддівську квоту. Потім було дуже багато критики, коли говорили, що з'їзд суддів зробив те, що й очікувалося, делегував найкращих з найгірших, скажімо так. Ну, але так чи інакше, Вища рада правосуддя приступила до своєї роботи. Як ви можете оцінити 100 днів, якщо я не помиляюся, та, з цього моменту, як ви можете оцінити її ефективність? Дивіться, ми завжди говорили, що, ну, ви, по-перше, абсолютно праві, що це не відбувалося без проблем. Оце формування Вищої ради правосуддя, і тут є кілька до цього передумов. Перше і найголовніше, напевно, це все ще якість суддівського корпусу, яка є в Україні. Тобто, зрештою, це саме з'їзд суддів голосував за своїх суддівських представників. Ну і ще проблема тягнеться ще давніше. Це оце так зване суддівське самоврядування, яке нам рекомендували запровадити наші європейські колеги, яке є хорошим рецептом для того, щоб зберегти статус-кво, тобто стан речей, який є на сьогодні, є жахливим рецептом для того, щоб змінити систему. Ну, бо фактично самоврядування дало системі, яка є нереформованою, є багато в чому з вадами, сказати, що найменше, а то й, ну, просто кримінальною, принаймні, велика її частина. От. І це нам доводиться розхльобувати ще й по сьогодні, і, ну, намагаємося з цим якимось чином, з цими негативними наслідками боротися. Так от, частково нам вдалося це зробити при формуванні Вищої ради правосуддя, але лише частково, тому що суддівська спільнота голосувала за тих представників, яких вони вважають достойними. Ну, а на жаль, вони, ну, точно не є тими, хто, принаймні дехто з них, не є тими, хто може принести рішучу зміну до судової системи. З іншого боку, нова Вища рада правосуддя, як в цілому, як орган, показує на сьогодні прогрес, показує дійсно те, що вона не є такою точно, як була попередня, тому що попередня це була просто, ну, від плоті судова мафія, як ми її називаємо. А все-таки ця Вища рада правосуддя, нова її композиція, новий склад, вона показує відкритість, принаймні. Там були дискусії стосовно того, зараз найголовніше, напевно, що вони можуть зробити і зробить цей склад, це призначення нового складу Вищої кваліфкомісії суддів. А це орган, який відбирає всіх суддів на посади, і таких суддів нам відібрати треба буде десь 2500 найближчим часом. Тобто це шанс або змінити докорінно судову владу буквально в Україні, або зацементувати те, що є на сьогодні. Зараз є дуже непоганий фінальний список з 32 фіналістів, з яких можна вибрати, звісно, тих, хто
все-таки зміни цю систему і дійсно достойно обере наступне покоління українських суддів, а можна і вибрати тих, хто більше буде за статус-кво. Так от, в цьому процесі були також дискусії стосовно того, відкрито це робити. Ну, закон вимагає відкритості, практика вимагає відкритості. Були потуги Вищої ради правосуддя закрити це. Слава Богу, вони дослухалися і до рекомендацій міжнародних партнерів, і до громадянського суспільства, і це відкрили. І деякі рішення, по суті, також викликають... ну, скажімо так, вони є не такими, які були в попередньому складі. Але, повторюся, фіналом, чи то, ну, точно дуже гучно скаже про стан речей в оновленій Вищій Раді правосуддя, буде саме те, кого із 16 членів вони виберуть в склад Вищої кваліфкомісії суддів. Чи це будуть агенти змін, чи це будуть ті, хто будуть знову намагатися тут відтворити оце те, що в нас відбувалося і відбувається, на жаль, останніми роками. Михайло, у мене до вас зараз така пропозиція. Я вам поставлю питання про перемоги і провали Вищої ради правосуддя нового складу. Ви подумаєте зараз, ви трошки зараз подумаєте і скажете, та? Але перед цим, знаєте, ну, всім відомо, відомий такий напівжартівливий вислів про те, що не можна бути частково вагітною, так? А часткове правосуддя – це що означає? Це як працює часткове правосуддя і наскільки це реально, щоб правосуддя було частковим? Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, що правосуддя або є, або його немає. З іншого боку, ми маємо бути свідомі того, що така складна система, вона не змінюється, ну, скажімо, за ніч. Та? Тобто ми вже там вже 10-й рік іде судових реформ, перші були не дуже вдалими, сказати, що найменше. Тепер ми маємо шанс на те, що дійсно зміна прийде. І, звісно, повторюся, тут багато на це впливає Вища рада правосуддя. Вони зараз можуть вибрати дійсно склад Вищої кваліфкомісії, який змінить, ну, якщо не за ніч, то за пару років. Все, що відбувається в судовій владі, набравши дійсно достойних, дійсно найкращих юристів на суддівські посади. Або можуть вибрати тих, хто набере знову кумів, братів, сватів, і ми знову будемо це розхльобувати десятиліттями, тому що поки ці судді фактично не звільняться самі за віком, їх звільнити буде практично неможливо. Тому, ну, буквально зараз в тому, що робить Вища рада правосуддя, зійшлися дуже багато стежок і дуже багато того, що складає і нашу європейську інтеграцію, бо це питання, які винесені, судова реформа, вона під номером 1 і 2 із 7 пунктів, які є необхідними для нашої євроінтеграції успішної. Ну і, в принципі, долі країни, не сказати, ну, без жодного перебільшення і пафосу, тому що не буде в нас ні економіки, ні сильної армії, ні народу багато не повернеться з-за кордону, якщо вони не будуть бачити, що тут є верховенство права, що тут є справедливі суди і що тут є дійсно європейська країна. 100% і, знаєте, стосовно армії, ви сказали, допомоги. Я би ще додав і стосовно повоєнного відновлення. Можливо, якісь державні кошти і зайдуть на підтримку України, але от те, що говорять іноземні інвестори, з якими я також там спілкуюсь періодично, так, вони кажуть, допоки не буде системи правосуддя, встановленої у вас на європейському рівні, і чесної суддівської системи, нуль приватного капіталу, щоб навіть на це не розраховували. Просто я думаю, що цю правду мають розуміти і знати всі українці. Тепер про те, про ті випадки, за які можна поаплодувати новому складу Вищій раді правосуддя і похвалити, сказати, ви молодці, ви зрушили це з місця, добре так тримати. І те, що можна назвати ганьбою за цей період роботи ВРП, ви можете визначити? Дивіться, слава Богу, прям ганьби, поки що ми не можемо спостерігати. Було одне рішення дуже, скажімо так, яке несе дуже великі ризики, тому що це може стати практикою. Є суддя Ільєва Печерського суду, яка зняла, перевищила фактично повноваження, і в цьому підозрюють, зняла арешт з активів, які потім пропали просто, 110 тисяч євро і 9 тисяч доларів. І це вже не перше подібне рішення, яке вона ухвалювала щодо неї, щодо майна її. Величезні питання, тому що вона надбала, ну, тобто його в рази більше, ніж вона офіційно заробила за всю свою кар'єру. І
інші питання також. І, на жаль, Вища рада правосуддя не відсторонила її навіть тимчасово від посади. Там є багато інтерпретацій цього рішення. Хто ще казав, що якось не так, є нюанси стосовно того, як це інтерпретувала спеціалізована антикорупційна прокуратура. Але питання в тому, який меседж, так, який посил надсилає Вища рада правосуддя всій судовій системі. Ну і поки що він не дуже в цьому саме випадку не дуже добрий. Тобто, це посил на тему: ви можете далі ухвалювати будь-які дикі рішення, але ми вас захистимо і навіть тимчасово не відсторонимо. От, але Михайло, тут я потребую уточнення. Що означає ця ситуація із суддею Печерського районного суду міста Києва Ільєвою, що ця людина продовжує працювати з суддею і, виносити вердикти ім'ям України? Так, в тому то й справа, що особу підозрюють в перевищенні повноважень, в тому, що вона незаконно зняла арешт з грошей, вони в результаті зникли. І Вища рада правосуддя виходить і каже: та ви знаєте, нічого страшного, можете і далі продовжувати працювати і ухвалювати рішення іменем України. Тобто, нібито здійснювати правосуддя, так? Тобто це навіть абсурдно звучить. Тобто це ж не мова не про дисциплінарне стягнення, не про звільнення, мова не про кримінальне навіть покарання, мова про те, щоб тимчасово відсторонити цю особу від ведення, від фактично здійснення суддівських повноважень, тому що уявіть собі, особу всі про це написали всі ЗМІ, чи дуже багато які люди знають, сторони ходять в суд, знають про те, що цю особу підозрюють от у такому, і вона ухвалює щодо них рішення іменем України. Тобто тут ім'я України страждає правосуддя і дуже багато чого. Тому це отакий дуже був небезпечний дзвіночок. Але є і хороші інші. Зараз ми перейдемо до хороших. Уточніть, будь ласка, а чи учасники процесу можуть заявляти відвід судді Ільєвій в зв'язку із тим, що вона перебуває під слідством, якщо вони вбачають, що в цьому існують певні ризики під час судового процесу? Та звісно, в них є таке правило, відвід також їм можуть задовольнити або не задовольнити, розумієте? Це також вирішують інші судді, які також часто думають про те, що ой, а це ж ви розумієте, оці органи правопорядку, це можливо вплив на судову систему і так далі. Слухайте, є факти певні, та є слідство, є процедура відсторонення на 2 місяці або довше, якщо... Тобто через 2 місяці ще рішення повинна приймати Вища рада правосуддя. І ще раз повторюся, це не є якимось страшними наслідками для судді. Це всього лише суддя не буде здійснювати, не буде ухвалювати рішень стосовно інших, допоки триває слідство. Тепер про гарні епізоди. Про гарні епізоди. Гарні епізоди, наприклад, що по-перше, треба зауважити, що основна функція Вищої ради правосуддя дисциплінарна, поки що не здійснюється, тому що не сформована служба дисциплінарних інспекторів. За законом вона має бути сформована, а стосовно неї також зміни до закону необхідні, бо на сьогодні це з проблемного також. Там це десь 15 тисяч гривень чи 17 зарплата і рівень судді апеляційного суду, тобто по 15 років стажу і так далі. Тобто, це абсурдні вимоги для того, щоб знайти хоч когось достойного на цю посаду. Тому ніхто туди не піде просто заробляти ці гроші, або якщо піде, то заробляти в абсолютно інший якийсь спосіб. Тому, крім інших технічних деталей, зараз не буду заглиблюватися. Потрібні зміни до закону, потрібно створити цю службу для того, щоб можна було здійснювати дисциплінарну функцію стосовно суддів. Тобто, якщо суддя щось зробила не так, карати, звільняти з посади і давати їм правильні, скажімо так, настанови і орієнтири в їхній роботі. От щодо хорошого, що робить поки що Вища рада правосуддя, очевидно, це мені здається, це не то, щоб за що треба окремо дякувати чи хвалити, але це належне здійснення функцій, це відсторонення чи припинення відставок, є така процедура суддів-колаборантів, суддів з російськими паспортами і так далі, тобто які перейшли фактично на бік ворога або на окупованих територіях, або виїхали в Російську Федерацію. Це
Інша річ – це те, що нова практика відносно є в Вищій Раді правосуддя – це зупинення розгляду питань про відставку. І тут важливо розуміти, що відставка – це не просто звільнення з посади судді, відставка – це дуже почесна така історія для суддів. За тобою зберігається звання судді, за тобою зберігається можливість брати участь у житті суддівської спільноти, зокрема брати участь в суддівському врядуванні. І найцікавіше, тобі за тобою зберігається довічне грошове отримання, довічне, тобто до кінця твоїх днів, у розмірі десь 80-90% від окладу на за останньою посадою. Це дуже багато. Це десь це може бути і 180-200 тисяч гривень деяких суддів, апеляційних суддів, наприклад. Тобто це дуже значні суми. І тепер положення закону, яке не дуже точне, що дозволяє деяким навіть членам Вищої ради правосуддя інтерпретувати по-різному і вважати, що поки... Коротше, якщо ще простіше, наприклад, по особі ухвалює рішення антикорупційний суд в першій інстанції визнає винною особу, тобто з'ясовані обставини справи, воно ще не набирає законної сили, тому що цей вирок, тому що він оскаржується в апеляції, але з обставини справи з'ясовано, що особа вчинила злочин. І особа подає заяву про звільнення, точніше відставку, як це було, відставку розглядають і її випускають на волю в комфортні умови з довічним грошовим утриманням, а коли її там припинять цю відставку, то ще ніхто не знає, коли це станеться. Та? Тобто це дуже, це цим зловживала Вища рада правосуддя попередня, слава Богу, цього не робить. Але в четвер буде розглядатися дуже важливе питання відставки судді Авлова, щодо якого він також є, щодо якого нема ще вироку, він є підозрюваним і обвинуваченим вже в за справою про плівки Вовка, на якій він є одним із фігурантом. І це відомий дуже суддя, заступник колишнього вже голови окружного адміністративного суду міста Києва. Це той, який шеф «Давай учудім», це той, який на Золотому Борщі приїжджав в Печерський суд вирішувати питання, це той, який зобов'язав Беркут розігнати Майдан з 10 на 11 грудня 13-го року, тобто в результаті чого зчинилося масове насильство на Майдані. Тобто це, там можна дуже довго перелічувати його послужний список, і зараз є великий ризик того, що Вища рада правосуддя може його відправити в відставку, а це означає, незрозуміло, чим закінчиться кримінальна справа, і цих суддів УАСКу і інших їм подібних, звичайно, мало би звільнити або сама Вища рада правосуддя в межах дисциплінарних процедур, або Вища кваліфкомісія суддів в межах перевірки їх на доброчесність у рамках кваліфікаційного оцінювання. І таким чином Аблов є фактично пробним таким пробною кулею. Якщо його, не дай Бог, в четвер відправлять відставку, він фактично уникне звільнення і буде за наш з вами кошт жити ще до кінця своїх днів. Тому дуже уважно слідкуємо за тим, чи його не відправить Вища рада правосуддя у відставку, таким чином звільнивши від справедливості фактично і звільнивши і повісивши на платників податків тягар утримання його до кінця днів. Отут потрібне ваше роз'яснення, пане Михайле. Ну, по-перше, я невеличке уточнення зроблю. Коли ви говорили про золотий Порш чи Порше, як німці кажуть, та? А ми знаємо, що судді та їхні адвокати дуже люблять судитися. Тому кажемо про те, що це автомобіль золотого кольору, так? Правильно. Ну, бо вони скажуть, що це машина не з чистого, щирого золота зроблена. Та, окей. Нам доведеться стільки ж часу спростовувати в ефірі і казати, що це був автомобіль золотого кольору, або на якому пан Аблов приїжджав, як повідомляють ЗМІ, рішати питання, приїжджав тоді, коли розглядалося по Черському суді питання важливі щодо окружного адміністративного суду міста Києва. Так, оце ми з вами зробили уточнення. Тепер ви уточніть, будь ласка, в справі, яку розслідувало НАБУ, фігурує, власне кажучи, колишній керівник ОАСКу Павло Вовк і четверо його заступників і суддів цього суду. Тобто їх там п'ятеро. На сьогодні який статус цих людей? Суд розформовано. Я, до речі, не вважав це оптимальним рішенням. Я вважав, що потрібно дати кваліфікацію, оцінку діям самих суддів, та, а не інституції. Тому що там же можуть працювати і чесні судді. Але зроблено, як зроблено, так? А в якому статусі перебуває зараз ця п'ятірка? Вони продовжують отримувати гроші, не працюють, гроші не маленькі. Пане Михайло, чи не дивляться вони на нас з вами як на ідіотів і не сміються при цьому? Як ви вважаєте? По-перше,
Ви можете почитати наш матеріал, який називається «48 друзів Вовка». Там дуже детально описано про кожного суддю з окружного адміністративного суду міста Києва. Ми авторитетно заявляємо, там жодного немає такого, по кому хто міг би продовжувати працювати на посаді судді, якщо провести кваліфікаційне оцінювання ретельно по кожному з них. Там буде дуже багато підстав звільнити їх з посади і не визнати такими, що є доброчесними. Це раз. Друге, ця інституція, як ви кажете, вона працювала, ну і також є в цьому доказів і підтверджень не один, не одна сторінка виписана. Ми, зокрема, також робили матеріал, який називається «Під дудку Кремля. Антиукраїнські рішення ОАСК». Там не описали також в деталях, яким чином і заборона перейменування Московського церкви Московського патріархату. Ми досі маємо її називати УПЦ чомусь, Московський, а не МПЦ, саме через те, що ОАС заборонив це робити. Скасування декомунізації, скасування реформ в армії, поновлення корупціонерів, купа речей, які є абсолютно антиукраїнськими в рішень за своєю суттю. Так от, ну, ми не будемо сперечатися, це зроблено, слава Богу, що це зроблено, але немає, це речі, які не суперечать одне одній. Тобто є кримінальне провадження, і воно розглядається в антикорупційному суді вже, і щодо злочинів ймовірних, які вчинили ці судді, є питання їхнього статусу і звільнення їх з посади судді. Так от, саме в який спосіб саме звільнення відбутися, є дуже важливим, тому що одна справа, коли цим суддям нададуть правову оцінку і скажуть, слухайте, ви не відповідаєте, нарешті те кваліфікаційне оцінювання проведуть, яке вони мали пройти ще з 2015 року. Інше питання, або розглянути дисциплінарні скарги, яких вал є в Вищій раді правосуддя, який вони мають, до речі, розглянути, попри те, що дехто вважає, що там могли сплинути строки. І інша справа – це якщо їх всіх відправлять з золотим парашутом, це ідіома, відразу кажу, щоб нас не звинувачували в чомусь іще, але мається на увазі, якщо їх відправлять всі з довічним грошовим отриманням, статусами і почестями, і фактично цим звільнять від звільнення з ганьбою, вибачте за тавтологію. Михайле, а ці два треки не можуть рухатися паралельно? Тобто суддіво, скажімо так, що він не відповідає цій кваліфікації, а кримінальне провадження має розглядатись в Вищому антикорупційному суді паралельно, незалежно від того, звільнили його чи не звільнили? Це так і відбувається, але питання звільнення має, тобто, ну, ми ще не знаємо, чим закінчиться кримінальна справа, чи там буде обвинувальний вирок, чи ні. І якщо, не дай Бог, тобто питання звільнення є також важливим. І якщо, не дай Бог, там незалежно від того, як розглядається чи не розглядається, їх звільнять в відставку, вони фактично уникнуть звільнення за тими підставами, за якими їх звільнили. І різницею буде те, що вони і далі зможуть впливати на фактично судову систему, вони будуть отримувати довічне грошове утримання і не буде надана правова оцінка діям таких суддів. Тому це дуже, дуже небезпечна історія. Я все-таки сподіваюся на те, що в четвер Вища рада правосуддя, ну, принаймні, не прийме рішення про відставку пана Аблова, іначе всі судді УАСК, їм подібні, просто уникнуть відповідальності хоча б і юридичної оцінки їхнім діям. А дуже коротко уточніть, а на сьогодні ці непрацюючі судді продовжують отримувати все утримання, зарплати, а відповідно до статусу судді? Я не помиляюсь? Вони мають статус судді, якщо я не помиляюся, якщо вони не є суддями в певному суді окремому, так, тобто вони не є в штаті, вони не мають підстави для нарахування їм заробітної плати, так? Але я не готовий вам зараз про це сказати, тому що мені треба ще це перевірити. Можна вразі, бо вони мають статус судді і мають можливість, і мають право, поки вони мають статус судді, на те, щоб їм запропонували переведення до якогось іншого суду. Звісно, це також абсурд, тому що всі, ну, з такою репутацією і з тим, що відбулося з окружним адміністративним судом міста Києва, з їхніми рішеннями, ну, довірити їм, вибачте, за пивом сходити в кіоск не можна, а не те, що ухвалювати рішення іменем України. Ну ось, шановні, там ми означили такі основні маркерні позиції, за якими треба дуже пильно стежити, тому що якщо ми не наведемо в цьому питанні порядок судової реформи і судової влади, то, знаєте, ані членство в Європейському Союзі, ані в НАТО нам, на жаль, не бачите, але я переформулюю.
Я скажу, що ми обов'язково це зробимо, обов'язково, щоб потім самим собі не ставити питання про те, а хто ж нам лікар. Михайло Жернаков, голова правління фундації «Де Юре», з нами був на зв'язку. Михайло, дякую. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.